Говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Актуальна тема» ми поговоримо про освітянське життя. Підсумки 2019-2020 навчального року. Освітянське життя міста у 2019-2020 навчальному році потрапило під турбулентність викликів, спричинених несподіваним впровадженням загальнодержавних карантинних заходів. Педагоги та діти за короткий час змушені були змінити галасливі стіни навчальних закладів на віртуальний світ та швидко освоювати нові способи дистанційного спілкування. Незважаючи на незвичність, цей навчальний рік відзначився особливими здобутками, подіями та новим досвідом для всіх учасників навчального процесу. Серед основних подій навчального року варто згадати найважливіші. У 2019 році Україна отримала результати міжнародного дослідження РІЗА, у якому вперше взяла участь і яке показало, що українським школярам слід більше звертати уваги на вивчення математики. У січні 2020-го був прийнятий закон України про повну загальну середню освіту. Також у цьому навчальному році вперше відбувся пілотний проект сертифікації педагогічних працівників. 705 учасників успішно її пройшли. Серед них і стрийські вчителі початкових класів з НВК, школа першого ступеня, гімназія імені митрополита Андрея Шептицького міста Стрия. Богдана Жигалін, Леся Сопко, Діана Кузів, Любов Гладій. Метою сертифікації було виявлення та стимулювання вчителів з високим рівнем професійної майстерності. Діяльність відділу освіти у цьому навчальному році, як і в попередні роки, була спрямована на виконання державної політики в галузі освіти, вдосконалення кількісних та якісних параметрів мережі дошкільних, середніх загальноосвітніх та позашкільних закладів, створення належних умов їх функціонування і розвитку, покращення змісту навчально-виховного процесу, розвиток здібностей дітей і підлітків, подальше зміцнення матеріально-технічної бази освітніх установ. У місті функціонують 13 закладів загальної середньої освіти, 10 шкіл 1-3 ступеня, 1 школа 1 ступеня, НВК школа 1 ступеня номер 12 ДНЗ, НВК школа 1 ступеня гімназія, у яких навчаються 7230 учнів станом на 5 вересня 2019 року, що на 188 більше, ніж у 2018 році, та працює 686 вчителів. За програмою нової української школи у перших та других класах у нашому місті навчаються 1500 дітей. Дошкільна освіта у Стрию – це наявність розгалуженої мережі дошкільних навчальних закладів, доступних для кожної дитини. Дошкільною освітою охоплено 2269 дітей віком від 2 до 6 років. У тому числі варто відзначити, що всі діти 5-річного віку мають можливість відвідувати садочки. Станом на 1 травня 2020 року мережа дошкільних закладів становить 15 одиниць. У всіх дошкільних навчальних закладах створено умови для виховання і розвитку дітей. Завдання з реабілітації та корекції здоров'я дітей вирішувалися за допомогою мережі спеціальних груп. У місті постійно проводиться робота щодо вдосконалення діяльності дошкільних закладів як первинної складової системи освіти. Діяльність працівників садочків спрямована на створення умов для всебічного розвитку дітей, модернізації матеріально-технічної та навчально-методичної бази, створення умов для опанування дітьми навичок повсякденного життя, підготовки дітей до навчання у школі. А з метою реалізації творчих здібностей учнів у позаурочний час у навчальному році працювали 194 гуртків
У позашкільних закладах 60 груп спортивних секцій у дитячо-юнацькій спортивній школі та 102 гуртки у закладах загальної середньої освіти міста. Загалом позашкільною освітою охоплено 5184 учні. Як ніде, у нашому місті особлива увага приділяється національно-патріотичному вихованню. Співпраця та конструктивний діалог між різними регіонами України – Сходом, Заходом, Центром, Півднем і Північчю – є важливою складовою розвитку держави. І стрийські педагоги це розуміють. 30 жовтня 2019 року в Стрийській загальноосвітній школі номер 1 відбувся педагогічний семінар «Робітня. Обмін досвідом. Шлях до удосконалення», у якому взяли участь педагоги міста Стрия та Сєвєродонецька. Під час семінару учасники відвідали музей історії Стрийської загальноосвітньої школи номер 1 «Без минулого немає майбутнього». 22 січня відбувся телеміст «Єднання між містами Стрий та Сєвєродонецьк. Гідність та соборність по обидва береги Дніпра». У ньому взяли участь школярі Стрийської загальноосвітньої середньої школи номер 10 міста Стрия та середньої школи номер 12 міста Сєвєродонецька. Організатором акції була Ірина Суховерська. У рамках співпраці між містами Львівської та Луганської областей методисти методичного кабінету Ірина Суховерська та Оксана Смирнова взяли участь у якості експертів у магістральному «Едкамп» з метою «Освітній простір для щасливої дитини у місті Сєвєродонецьк». Вшанування пам'яті земляків, які віддали своє життя за нашу свободу, об'єднало учнівські та педагогічні колективи міста Стрия і ознаменувало мистецький кінофестиваль «Я до тебе з небес посміхнуся, ти лишень свої очі здійми до зірок», який проходив 24, 25 та 27 лютого цього року в Народному домі. Учні Стрийської спеціалізованої школи номер 4 були модераторами кінофестивалю, а ідейний натхненник та автор сценарію кінофестивалю – методист відділу освіти Ірина Суховерська. У 2019 році в Україні відзначено 150-річчя від дня народження блаженного Клементія Шептицького. До цієї дати в загальноосвітніх школах міста проведено тематичні виховні години, виготовлено стінгазети, усні журнали, години класного керівника, організовано тематичні журнально-книжкові виставки у шкільних бібліотеках, вчителі християнської етики провели тематичні уроки «Блажений Клементій Шептицький. Шлях до святості». Було організовано також виїзне засідання вчителів християнської етики місцями пам'яті роду Шептицьких. У зв'язку з запровадженням карантину, на жаль, було скасовано проведення щорічного міського етапу Всеукраїнської військово-патріотичної гри «Джура». У цьому навчальному році був проведений заочний конкурс «Звітів роїв Джура» серед дітей молодшої вікової групи. Два найкращі звіти були відправлені для участі в обласному етапі конкурсу. Звіт рою середньої школи номер 7 «Нащадки сірка» здобув перемогу і скерований для участі у всеукраїнському етапі конкурсу. Окремо слід згадати і роботу учнівського парламенту «Лідер 21 століття». На загальноосвітні навчальні заклади, окрім власне навчальних завдань, покладається функція формування в учнів здатності мати стійку громадянську позицію, уміння жити в рівноправному суспільстві. Більшість зазначених положень можна ефективно реалізовувати шляхом залучення школярів до органів учнівського самоврядування. Учні потребують практичних навиків управлінської діяльності. Педагоги-організатори закладів загальної середньої освіти міста Стрия забезпечують розвиток цих навиків. 11 жовтня 2019 року в актовій залі середньої школи номер 8 відбулося урочисте засідання учнівського парламенту «Лідер 21 століття», на якому учні, делеговані шкільним самоврядуванням, склали присягу на вірність обраній ідеї. У 2019-20 навчальному році учнівський парламент оновився наполовину. Було проведено вибори очільників комітетів та майбутнього віцепрезидента. Участь у цих виборах та дебатах взяли сповнені енергії, креативні та активні представники усіх шкіл. У листопаді 2019-го було проведено соціологічне опитування за допомогою Google Form,
щодо ефективності діяльності учнівського самоврядування в Стрию. За результатами дослідження, найуспішнішими заходами учнів вважають національно-патріотичний захід, соборність в душах, єдність у серцях з нагоди п'ятиріччя визволення міст східних регіонів України від російської агресії та Міжнародного дня миру, літературний карнавал, акцію «Незгасима ватра любові» в інклюзивно-ресурсному центрі. Депутати учнівського самоврядування міста у цьому навчальному році виготовили іменні листівки з привітаннями з нагоди п'ятиріччя визволення міст східних регіонів України від російської агресії та Міжнародного дня миру для учнів середньої загальноосвітньої школи номер 12 міста Сєвєродонецька Луганської області, яке було окуповане російськими агресорами впродовж 2 місяців. У відповідь учні Стрия отримали відеозвернення від своїх ровесників зі Сходу України. Благодійна діяльність стала пріоритетною для депутатів учнівського самоврядування у цьому навчальному році. Учні провели низку благодійних акцій у закладах освіти нашого міста, зокрема в інклюзивно-ресурсному центрі. Також побували у дитячих будинках і вручили вихованцям подарунки. Упродовж січня 2020-го школярі-парламентарі взяли участь в акції-фестивалі «До друзів з колядою», у рамках якої діти колядували у школах та державних установах міста. Правильна вчительська мотивація дозволяє активізувати школярів та сприяє створенню органів власного учнівського самоврядування. Учнівський парламент захищає права всіх учасників дитячого колективу закладу освіти, допомагає педагогічному колективу в організації навчально-виховної діяльності. Окремо слід згадати про викладання іноземних мов. Стрий завжди був у цьому плані на висоті. У наш час з розвитком та глобалізацією суспільства, появою інноваційних технологій, щораз більш вагомого значення набуває вивчення іноземних мов. Особливого значення приділяють заклади загальної середньої освіти міста вивченню англійської мови. В усіх школах діти вивчають її з 1 класу, у 12 навчальних закладах уже з початкової школи для вивчення англійської використовують автентичні підручники. Викладання англійської мови поглиблено проходить у Стрийській спеціалізованій школі номер 4 та у гімназії імені митрополита Андрея Шептицького. Випускники цих навчальних закладів по завершенні 11 класу володіють англійською на рівні B2 відповідно до загальноєвропейських рекомендацій з мовної освіти. Досить численно, у 2019 році випускники закладів загальної середньої освіти Стрия здавали ЗНО з англійської мови 214 школярів, що становить 62% від усіх випускників міста. Викладання іноземних мов у стрийських школах здійснюють креативні та високопрофесійні педагоги, які постійно працюють над підвищенням свого кваліфікаційного рівня. Беруть активну участь у різних навчаннях, курсах, вебінарах, самі також проводять тренінги для колег, діляться професійними напрацюваннями під час відкритих уроків, майстер-класів, педагогічних майстерень тощо. Доброю традицією є співпраця вчителів англійської мови міста Стрия з Міжнародним освітньо-методичним центром Dintemal Education. За концепцією нової української школи, одна з цілей навчання – формування м'яких навичок, критичне мислення, командна робота, гнучкість. 25 листопада 2019 року на базі середньої школи номер 5 – імені Стасюка відбулася регіональна конференція «Навчати серце, розум і душу» за підтримки громадської організації «EdCamp Україна», в якій взяли участь більше 100 освітян міста Стрия, а також були гості з інших міст України. Метою заходу було ознайомлення вчителів з проблематикою соціально-емоційного, етичного навчання та із способами формування емоційного інтелекту у навчально-виховному процесі. Ідея проведення заходу щодо популяризації соціально-емоційного етичного навчання у місті Стрию належала Марії Валовін, директору середньої школи номер 5, а також Оксані Смирновій, методисту відділу освіти виконкому Стрийської міської ради.
Діяльність метод кабінету відділу освіти Стрийської міської ради здійснюється за основними напрямками науково-методичною підтримкою інноваційної діяльності в освітній галузі, інформаційно-методичний супровід навчальних закладів і педагогічних працівників та консультування педагогічних працівників з проблем сучасного розвитку освіти, організації навчально-виховного процесу. У методичному кабінеті міста Стрия працює 5 методистів, які курують 27 методичних об'єднань педагогів та практичних психологів закладів освіти міста. Працівники методичного кабінету протягом навчального року виступали організаторами, кураторами, натхненниками численних загальноміських заходів, концертів, воркшопів і флешмобів, конкурсів, наукових конференцій, практичних семінарів тощо. Разом з вчителями предметних методичних об'єднань методисти визначали напрямки роботи педагогів міста, допомагали спільно вирішувати важливі професійні питання та впроваджувати новітні методики у навчально-виховний процес. Важливою ланкою роботи методичного кабінету було підвищення кваліфікації педагогічних працівників міста, за яку відповідав Володимир Веселков. Окрім того, пан Володимир курував такі напрямки роботи, як фізичне виховання та організація і проведення спортивних змагань, інформатика, викладання предмету «Захист вітчизни». Також методист співпрацював з бібліотекарями та слідкував за своєчасним забезпеченням підручниками і посібниками наших школярів. Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл» Джура у місті Стрию завжди проходила завдяки організаційній підтримці Володимира Веселкова. Окремо слід згадати також роботу інклюзивно-ресурсного центру. Згідно з рішенням Стрийської міської ради, було створено інклюзивно-ресурсний центр міста Стрия, який офіційно відкрито 7 вересня 2018 року. Фахівці центру проводять корекційно-розвиткові заняття з дітьми дошкільного та шкільного віку, які не отримують відповідної допомоги. Також фахівці надають батькам або законним представникам дитини з особливими освітніми потребами і педагогічним працівникам консультативно-психологічну допомогу з питань інклюзивної освіти, проводять бесіди для формування позитивної мотивації щодо розвитку дитини тощо. Окрім психолого-педагогічного супроводу дітей та методичної підтримки інклюзивного навчання, спеціалісти центру проводять інформаційно-просвітницьку діяльність. Наприклад, було проведено семінар-практикум логотехнології в реалізації корекційних завдань під час роботи з дітьми з особливими освітніми потребами для асистентів-вчителів та вчителів-дефектологів освітніх закладів міста. Для педагогів шкіл був організований семінар «Корекція поведінки та особливості дітей з аутизмом». З метою вдосконалення власних професійних компетенцій та підвищення кваліфікаційного рівня упродовж 2019-2020 років фахівці центру брали участь в освітніх заходах для підвищення професійної кваліфікації. Під час карантину триває дистанційна інформаційно-просвітницька діяльність на офіційному сайті інклюзивно-ресурсного центру. Слід також окремо згадати і про роботу будинку працівників освіти, яка спрямована на розвиток культури і мистецтва, збереження і примноження духовної спадщини, народних традицій, звичаїв та обрядів, самодіяльної художньої творчості. Головна мета закладу – задоволення культурних потреб громадян у розвитку народної традиційної культури, підтримки художньої творчості, організація дозвілля населення. У 2019-2020 навчальному році колективи художньої самодіяльності будинку працівників освіти, народна хорова капела «Ватра» та народний вокальний ансамбль «Підгір'я» взяли участь у 7 концертах не лише у місті Стрию, але й у місті Радехові. З традиційним виїзним концертом до Дня Конституції України побували наші колективи у школі мистецтв міста Радехова. Колективи художньої самодіяльності будинку працівників освіти були учасниками фестивалю «Кольоди. Різдвяна Стрийщина» у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. За підсумками творчого звіту, народна хорова капела «Ватра», художній керівник, заслужений працівник культури України Володимир Гущак та народний вокальний ансамбль «Підгір'я», художній керівник, заслужений працівник культури України Ярослав Бондзяк, підтвердили звання «Народний аматорський колектив».
За 2019-2020 рок, навчальні роки кількість відвідувачів бібліотеки будинку працівників освіти становить 1678 осіб. Бібліотека проводить з відвідувачами свята, години спілкування, бібліотечні уроки, зустрічі, презентації книг, довідкові хвилини, інформаційні хвилини, літературні бесіди, літературні вечори, книжкові полиці та тематичні папки. Але повернімося ще до роботи методичного кабінету відділу освіти. Супровід атестаційного процесу – це кропітка та відповідальна робота, опрацювання документації, збір та узагальнення даних педагогічних працівників міста виконувала під час атестаційного періоду Леся Романишин. Крім того, пані Леся допомагала у роботі вчителям біології, хімії, основ здоров'я, вчителям трудового навчання та основ християнської етики. Важливим напрямком роботи методиста є екологічне виховання та профорієнтація, національно-патріотичне виховання, робота з депутатами учнівського парламенту, співпраця з вчителями історії, географії, правознавства, допомога класним керівникам, педагогам-організаторам, заступникам з виховної роботи. Це галузь роботи, за яку відповідає Ірина Суховерська. Кандидат історичних наук, автор понад 30 публікацій з історіографії, політики пам'яті, педагогіки, ідейний натхненник та організатор національно-патріотичного проєкту «Гідність та дружба по обидва береги Дніпра». Ірина Суховерська, творчий та оптимістичний педагог, популяризує серед учнів наукову працю, залучає дітей до участі в конференціях та написання науково-дослідницьких робіт. Пані Іра була ініціатором численних загальноміських виховних заходів, виїзних семінарів, флешмобів та всеукраїнських онлайн-конференцій. Неодноразово була відзначена численними грамотами і подяками як науковий керівник, займалася експертизою підручників з історії України для учнів 11 класу, друкувалася у наукових виданнях, була заступником голови журі на обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2020» у номінації «Історія», а в 2019 році була учасником міжнародної школи семінару в Ізраїлі, де на заняттях презентувала методику викладання травматичних подій історії, зокрема геноцидів. Враженнями та досвідом від поїздки в Ізраїль Ірина Суховерська охоче поділилася з педагогами міста Стрия, окремі ефективні коментативні практики впровадила в освітній процес нашого міста. Пані Іра систематично проводить тренінги та педагогічні майстерні для вчителів нашого міста і області. В умовах карантину організувала онлайн-курс лекцій з історії Другої світової війни для вчителів та учнів нашого міста. З вчителями української мови та літератури, англійської мови, другої іноземної, німецької, французької та польської мов, з вчителями зарубіжної літератури, музики та образотворчого мистецтва співпрацювала Оксана Смирнова. Впровадження ідей нової української школи, розвиток критичного мислення, емоційного інтелекту, мотивація педагогів були темами тренінгів, методичних об'єднань, семінарів, які організовувала пані Оксана для вчителів міста. Методист часто займалася інформаційною підтримкою роботи методичного кабінету, висвітлюючи роботу педагогів та закладів освіти у засобах масової інформації та соцмережах. Публікації пані Оксани на теми викладання іноземних мов, трудового виховання та розвитку відповідальності у навчально-виховному процесі були опубліковані у всеукраїнських педагогічних виданнях. З дослідницькою метою Оксана Смірнова відвідала у 2019 році єдину в Європі інтегральну школу у Швейцарії, де протягом 3 тижнів переймала досвід у швейцарських колег та працювала з дітьми. Про враження та цінні інсайти методист ділилася з педагогами міста Стрия. Злагоджена та професійна робота методистів методичного кабінету відбувалася завдяки його завідувачу з багаторічним стажем Надії Пістун. Під її опікою були вчителі початкових класів, практичні
психологи, соціальні педагоги та логопеди, завучі шкіл, а також директори навчальних закладів міста. Надія Пістун займалася також надзвичайно важливою ділянкою роботи – питаннями та проблематикою навчання дітей з особливими освітніми потребами. Протягом багатьох років пані Надія координувала конкурс професійної майстерності «Вчитель року», а також пізнавальний конкурс для дітей «Колосок». Цілісність бачення розвитку освіти міста загалом та розставлення акцентів на пріоритетні питання у роботі окремих напрямків навчально-виховного процесу – це завжди було у сфері відповідальності Надії Пістун. Команда методистів методичного кабінету відділу освіти завжди згуртована, відповідальна і творча, готова підтримати кожного вчителя, зокрема, та кожен шкільний колектив закладів загальної середньої освіти міста Стрия. І ще про один навчальний заклад обов'язково хочеться згадати окремо. Це міжшкільний навчально-виробничий комбінат. Протягом 2019-2020 навчального року тут навчалося 492 учні, які були випускниками за профілями автосправа категорії Б, С1, інформаційно-комунікаційні технології, оператор комп'ютерного набору, підприємництво, малий бізнес, основи швейного виробництва, деревообробка. Слід відзначити, що з початку навчального року тут відкрився профіль «Молодша медична сестра по догляду за хворими», на якому навчаються 33 учні. Навчання учнів першого семестру завершилося конкурсом «Фахівець своєї справи» по всіх профілях. У конкурсі брали участь учні шкіл Стрия, кращі роботи були відзначені призовими місцями. Під час карантину міжшкільний навчально-виробничий комбінат працює дистанційно. Діти навчалися самостійно з допомогою викладачів закладу. Декілька слів згадаємо про роботу станції юних натуралістів. У 2019-2020 році на станції юних натуралістів працювало 30 гуртків, у яких займалося 342 вихованці. Станція юних натуралістів виступила ініціатором та організатором багатьох природоохоронних та натуралістичних заходів, у яких беруть участь не лише вихованці станції, але й учні шкіл міста. У вересні відбувся міський етап конкурсу «Квітковий вернісаж». До Всеукраїнського дня захисту тварин станція разом з громадською організацією «Стрийські хвости» провела для вихованців захід на тему «Ми відповідальні за тих, кого приручили», основною метою якого було привернення уваги до проблеми безпритульних тварин. У листопаді з учнями шкіл міста керівники гуртків станції провели еколого-натуралістичний турнір. Напередодні новорічних та різдвяних свят тут організували акцію «Збережемо життя ялинці». Уже традиційним стало проведення міської виставки конкурсу «Новорічна композиція». Варто зазначити, що вихованці гуртків станції юних натуралістів стали учасниками 13-го міжнародного конкурсу еколого-валеологічної спрямованості «Метелики. Німий шедевр природи» і здобули третє місце в одній з номінацій конкурсу. А ще у рамках всеукраїнської акції «Годівничка» на базі Стрийської міської станції юних натуралістів відбувся підсумковий етап конкурсу «Допоможи пернатим друзям». Вихованці гуртків були, крім того, активними учасниками і переможцями конкурсів «Зимуючі птахи», «Природа і фантазія», у яких також показали високий естетичний та художній рівень. Важливим напрямком екологічного виховання юнатів є практична природоохоронна робота. При тісній співпраці з «Галсілліс» на станції юних натуралістів не один рік працює шкільне лісництво. При їхній спонсорській допомозі було проведено чимало чудових екологічних заходів для дітей міста Стрия. Не відстає від них і станція юних техніків. Протягом 2019-2020 навчального року тут займалося 33 групи, у яких навчались 379 гуртківців. Проведено міське, обласне та всеукраїнське змагання на Кубок України. У змаганнях взяли участь 45 гуртківців, з них 15 стали переможцями, 24 вибороли срібні та бронзові нагороди. Гуртківці станції брали участь в обласних конкурсах. Роботи вихованців відзначено на конкурсі «Космічні фантазії», виставці «Наш пошук» і «Творчість тобі, Україно», обласній виставці конкурсі робіт школярів
школярів молодшого віку, виставці конкурсі «Любий і знай свій рідний край», обласному конкурсі «Космічні фантазії», обласному конкурсі «Кольоровий настрій». Центр творчості дітей та юнацтва також працює активно і організовано. Основними напрямками діяльності його є ранній розвиток дитини, художньо-естетичний, декоративний, прикладний та науково-дослідницький. Вихованці центру протягом навчального року мали змогу змістовно проводити вільний час, відвідуючи гурткові заняття та беручи участь у багатьох конкурсах. Стрийське міське наукове товариство «Центр творчості дітей та юнацтва. Мала академія наук» – середовище для обдарованої молоді, унікальна освітня система, яка забезпечує організацію і координацію науково-дослідницької діяльності учнів, створює умови для їх інтелектуального, духовного, творчого розвитку та професійного самовизначення. Вихованці Малої академії наук постійно беруть участь у різноманітних масових заходах, конкурсах, турнірах, представляють наше місто на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Активно працює у Стрию і дитячо-юнацька спортивна школа. У 2019-2020 навчальному році тут проведено 60 спортивно-масових заходів, у яких взяли участь понад 800 учнів. 198 вихованців стали переможцями і призерами обласних та міжнародних змагань. Підготовлено спортсменів-розрядників першого розряду 13 учнів, другого, третього та масових розрядів 271 учня. Такі коротко успіхи та досягнення освітян нашого міста за 2019-2020 навчальні роки, за інформацією, яку нам надала люб'язно начальник відділу освіти міськвиконкому Оксана Матвію. Та досягненням освітян нашого міста були присвячені шпальти місцевого часопису «Гомін волі» за 13 червня минулу суботу та 6 червня позаминулу суботу на 3 та 4 сторінках часопису. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні в рубриці «Актуальна тема» ми розмовляли про успіхи та досягнення освітян Стрия у 2019-2020 навчальному році. Нині наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!